Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з визначальним Твоїм Отцем. Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелії від Матея. Того часу війшов Ісус у сторони тирські і сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Бісь тяжко мучить мою дочку, він не озвався до неї і словом. Тут проступили його учні і почали його просити Відпусти її, бо вона кричить за нами. Він у відповідь сказав: Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля, вона ж підійшла. І, вклонившись йому до ніг, каже: Господи, поможи мені. Він відповів їй Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. А вона каже Так, Господи, але і щенята їдять кришки. Що падають зо столу в панів їхніх. Тоді Ісус у відповідь сказав їй О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш, і видужала її дочка від тієї години. Сьогоднішній Євангельський уривок, переказаний Євангелистом Матеєм, і справді цікавим мати, яка має біснувату дочку. З якою не може в жоден спосіб спілкуватися, не просить стілення для своєї дитини, але просить стілення для себе, змилуйся наді мною, Господи, Сину Давидю. Просить милосердя для себе, тому що немає, жодної не може спілкуватися, тобто, начеб не може переказати розмовляти зі своєю дитиною, не може переказати, поділитися. З тією, яку любить, яку, який дала життя, переказати їй те, що сама відчуває, те, що сама бачить. Змилуйся наді мною, Господи, Сину Давида. Чуємо також зворушлива ці, зворушливим моментом цієї історії також, що учні, чуючи цей, це благання Матері по відношенню до неї самої, підходять до Ісуса і просять за неї. Тобто, Значить, заступаються, просять у нього милосердя для цієї жінки-хананянки. Бачимо також у сьогоднішньому Євангелії ще один мотив, якому Ісус показує також і апостолам велику її віру, коли говорить про хліб, який невільно брати зі столу і кидати, кидати щенятам. І віра цієї жінки, віра, яка каже, що і щенята... Можуть їдять також крихти, які падають. Вона просить малої, простої крихти для себе і для своєї доньки. Тому Ісус хвалить її віру, і завдяки цій її вірі також і донька отримує зцілення. Можемо сказати, сьогоднішнє Євангеліє показує два зцілення одне матері, а друге доньке. Матері, яка хотіла спілкуватися з донькою, але не могла. Знайти, спіль... не могла знайти потрібного слова, можливості переказати їй те, що свою любов і доньки, яка була закрита на цю любов. Господи Ісусе, відкрий наші серця, щоб і ми могли вірити, не тільки приймаючи слово, але і ділитися Твоїм словом з іншими. Стіли наше серце від замкнутості і холоду. Допоможи нам, Ісусе, також, як ця жінка хананейка часто звертатися до Тебе словами. Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.